Вітаю вас! Мене звати Анна Степанова, я саксофоністка з України, викладач Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського, член журі міжнародного конкурсу юних талантів «Зіронька». Запрошую вас до Одеси взяти участь у міжнародному конкурсі юних талантів «Зіронька», який відбудеться у великій залі Одеської філармонії 8 та 9 серпня. До зустрічі в Одесі!